Мати військовий контракт та піти служити на флот. Вже рік миколаївці можуть зробити це за допомогою вербувального центру військово-морських сил України. Скільки рекрутували та яким вимогам мають відповідати чоловіки, дізнавались наші кореспонденти. Олександру Білосвіту 23 роки. Хлопець вже встиг здобути цивільну спеціальність, але професія технолога його розчарувала. Тож Олександр вирішив реалізуватися у військово-морських силах. І, звичайно, дізнався багато нового, так як в військовій справі я взагалі майже нічого не знав. Тут, в навчальному центрі, все розказали. Тепер, я маю набагато більше уявлення про військову службу, ніж мав це до того, як сюди звернувся. Олександр Білосвіт став одним із 258 рекрутів, завербованих Центром військово-морських сил минулого року. Щоб почати служити, недостатньо принести всі необхідні документи. Вам потрібно буде пройти обучення. Так, диплом можна? Так, можна. Майбутні військові обов'язково складають низку психологічних та фізичних тестів. За результатами позитивного рішення кандидату надається письмова згода, в якій зазначається військово-облікова спеціальність та посада, штатна категорія, розмір посадового окладу та необхідність проведення спеціальної підготовки в навчальних центрах. Військові активно співпрацюють із центрами зайнятості. 188 безробітних цього року підписали контракт зі Збройними силами України. Дійсно, ми відчуваємо тісний зв'язок з діяльністю представників Збройних сил України і нашої служби. Адже престиж за останній час служби за контрактом постійно збільшується. Аркадій Степаненко, начальник відділу командування військово-морських сил України, запевняє, завдяки роботі вербувального центру кількість новобранців збільшилась і підготовлені вони тепер краще. Нам потрібна сьогодні професійна армія, і вербувальні центри головним їхнім заданням є не кількість, а якість відібраних кандидатів. У військово-морських силах потрібно більш інтелектуальних хлопців, які будуть проходити службу в морській піхоті і служба на кораблях військово-морських сил. Переважно до вербувального центру приходить молодь, але останнім часом збільшились звернення від бійців, що побували у зоні проведення антитерористичної операції. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.